бомбосховище як засіб натхнення для художника. Це, мабуть, убежище від пропаганди, яка льється з усіх сторон і де дуже складно знайти правду. Виставка легендарного колекціонера у Києві. Сотрудники бывали дома у Давида Лазаревича, ведь не секрет, что он свою квартиру, коллекцию называл филиалом нашего музея. Директор музея про впізнаваність у мистецтві. Я так подхожу, смотрю, ну, Пикассо прекрасный, там, период 25-й год, подхожу, это Сальвадор Далі.